20 гривень за годину. У Дніпрі влада планує підвищити вартість парковки. Паркувальні місця розділили на 4 зони і в залежності від цього й змінюватиметься ціна. На спеціальних майданчиках зі шлагбаумом 20 гривень за годину, у середмісті 18 і трохи далі від центру 15 гривень. У такий спосіб планують звільнити центральні вулиці від транспорту, йдеться у проєкті рішення міськради. А що з приводу підвищення тарифів на парковку, думають наші народні експерти? Зараз спитаємо. Отношусь к этому негативно, платить такі суми не готов. То, що зробили тариф 10, это было, да, терпимо, было объяснимо. Почему не согласен? Потому что очень много парковочных мест, там, где разметку рисуют по разбитым камням, по корням деревьев. И это все в таких местах, там, где ты замечаешь, что еще неделю назад стоит знак «безоплатное паркование», и ночью уже показывает запись о том, что становится парковка платной. Что для этого, почему так, непонятно. 20 гривен я не готов платить за это место, потому как у нас нет подготовленных парковок в городе. И платить 20 гривен, ну это сильно, да, это не есть хорошо. 10 гривен это еще полбеды, но опять же, у нас нет нормальных парковочных мест в городе. Смотря в каком месте, и вот так как стоят здесь, тут по 100 гривен в минуту, если они стоят на тротуаре, а там 15-20, как они там сами решат. Дуже негативно відношуся до цього, не готовий платити за парковки, або якщо і буду платити за парковки, то повинно бути 50 на 50 відносно платних місць і безкоштовних. Скільки, на вашу думку, така має бути оптимальна ціна за паркування місця? Не більше, ніж в інших містах. 5-7 гривень. Головне, щоб було місце паркуватися. Коли буде місце, тоді можна буде говорити. В інших країнах так воно і робиться, для того, щоб менше паркувалися в центрі, менше використовували приватний транспорт. Я вважаю 5 гривень, ну хай 10, це все, ну от квохти з чоловіка, ну це ж много. У людей зараз дуже катастрофічна ситуація, звісно, денег нет, но... Если люди ездят на машине, значит, пускай за стоянку тоже платят. А то, что происходит в городе, что нет места, все сделали стоянками, закрасили синими, я против. Если я припарковалась на 10 минут зайти забрать ребенка со школы, почему я должна заплатить за это 20 гривен? За что? Давайте сделаем так, от 10 минут бесплатно, 10 минут никому не решают, и будет больше свободных мест. И побольше сделать более адекватных парковок. Это парковка, это не парковка. Вот это не парковка.